Господарі мої вітання. Продовжую копати картопельку. Дещо вже зібрали. Зараз буде сорт Аризона. Багато хто вже з цим сортом знайомий. Теж має великі клубеньки. Чим він нас і приваблює. Скільки в мене тут рядочків, ну не знаю. Так по бабілю, якщо глянути, то можливо ці всі 5. Хоча я не впевнений, тому що ну як міточок ніяких не ставлю. Ось тому що зараз завожу я свій мотоблок. Переїжджаю на сусідній рядочок. І власне кажучи, будемо копати Аризону. Подивимося, який вона дасть врожай. Бадилля в неї вже засохла, де-не-де там де. Картоплі місцями, як ви бачите, не вистачало. І вон таке саме не вистачало ґрунту, вона вилізла нагору. Звичайно, ця вже картопелька негодна для зберігання. Гадаю, що для вживання вона негодна. Але тварини її з'їдять. Пробуємо. Тут менше копатися повинна легше. Ну, Аризона в своєму репертуарі. Крупненька. Сипеться на різні боки. Так, десь забилася бадилина спереді. Попала. Зелена не перерізалася. Теж гарненька, крупненька така картопелька. Виручить вона мене в цьому році теж. Ну, як ви бачите, трясе непогано, але я дивлюся, мабуть, забилося знизу. Попало щось, бо не так, як треба, просіває. Піднімає, просуває, але відсіває вже картоплю аж потім. Ну, дойду до кінця, тоді вже почищу. А, ну це вірно, тут же ж так. На цій ділянці гречка в юнках. Це її коріння, 100% вже там послана, оце вам, 100%. Ну а сама рослина оце ось вона така, на прутки коріння залипає, ну проблематично тоді починає просівати. Просіває, але чи то наполовину грохота, виходить аж до кінця, різниця є. Це тільки серединка городу, далі, о, бать, далі зразу пішло нормально.
стрілу, що називається. Перегній, який був закладений, бачите, місцями він так і не перегнив, а то щось тільки вологи вистачило до середини літа і все. Далі. Так, ну, картопелька тут якісна, тверда. На смак вона уся однакова. Ну, от дивіться, наскільки велике і довге коріння від куща, бачите? Тобто, яке повинно бути міжряддя. Оце ось стандартний кущик. Оце, можливо, не звідсіля, а можливо, звідсіля оце. Якщо б дощ пройшов, то були б оце б вдвічі більші. Отакого б не було б взагалі б. Тобто ця картопля вже сама себе зарекомендувала попередні роки. І хто вже чує назву, той чудово розуміє, що це картошечка, яку варто вирощувати. За умови навіть поганенької агротехніки, вона росте непогано. Побив її якийсь жучок, хотів сказати, шашель, жук якийсь. Ну ось. А це така була б середня. Якщо б дощі пройшли, і то дякуючи тому, що зберіг. Ну, знову ж, як зберегти вологу, та яка після зими в ґрунті залишилась, так? Це тільки тим, що поверхня гребня, якщо грибневий спосіб, якщо безгрибневий спосіб, то поверхня городу, ґрунту повинна бути розпущена. Розпущена сантиметрів на 4, на 5. Що це дає? По-перше, бур'янів немає, це саме головне. І паралельно з ним іде, не виходить через тріщини волога. Якщо волога не виходить, то, в принципі, оце те, що ви бачите на городі, це в мене. Я не знаю, як там других, я ще ніхто не копав. Зараз трішечки всі копатимуть пізніше. О. Можливо, у людей такий же самий врожай, можливо, більший, можливо, менший. Ну, якщо взяти, що я садив, ну, принаймні з сусідніх городів перший, так, ну, ось дивіться. Сусіди садили трішечки пізніше, деякі садили в травні, в мене десь, мабуть, ну, на 2 тижні, це точно я садив раніше. Маю це такий врожай. Дякуючи тому, що я підкидав до гребня ґрунт. Ота волога, що під землею, під рівнем основи гребня там от, вона там збереглась. І маючи її, оце виростив такий врожай. Звичайно ж, позакореневе підживлення, я так гадаю, що воно теж відіграло роль. Тому що, ну, хочеш не хочеш, картоплі треба звідкіля живитись. Якщо вологи у ґрунті немає, тобто вона не може з ґрунту взяти поживні речовини. То що нам треба робити? Нам треба ці поживні речовини давати через листок. Ну, це така тонка межа, яким елементом обробити, в який час, ранок, вечір, чи в термін вегетації. Тобто це, ну, тонко, це треба, скажімо, займатися не один рік, хоча можна і по приписній істині це все робити. Ну, зазвичай я попередні роки
це десь 2 роки назад, коли колорад нас ще був, ну або яди були, інсектициди не такі токсичні. Або ж тоді до Колорадо були сприятливі умови. І тоді кожного разу, коли я кропив Колорадо, а це було тричі, я додавав позакореневе підживлення, бакову суміш робив. І якраз виходило так, що 2 в 1. І підгодував картопельку, вона в мене вродила. Ті роки, попередні роки, вони були трішечки, ну теж спекотні. Ну, не 45 градусів, звичайно, було, 35 градусів було на цей рік на ґрунті, градусник я клав, 45-46 градусів було. Звичайно, в ґрунті менше, ну і за тих умов, що були колись, то теж ж температура в ґрунті менше. Тобто виходило так, що вологи в ґрунті вистачало, але зверху згорало бадилля, повністю згорало, воно не росло, клітинки не працювали. Трава то само собою вигорає, там нам з неї особливо проку немає. Але те, що на городі садиш, коли сонце запікає, спікає його. Тобто те, що в землі знаходиться, в ґрунті, все зроблено правильно. А з сонцем на сьогоднішній день нічого не поробиш. Пече дуже сильно, згорає, вигорає. Ну, пристосувався, принаймні я пристосувався, маю такий врожай. Так що... Ладно, їдемо далі. Картопля знаходиться в гребні. Тобто не треба нижче опускати леміш для того, щоб достати картоплю. Крупненька картопелька йде нормально. У мене то більшого вона вже не повинна бути. А те, що було торік, це дуже здорова картопля. Ну, на такий розмір завжди казали кормова. Плюсом, що немає вологи в ґрунті, копачка копає гуляючи, пересіває ґрунт. Вся картопелька догори піднімається. Краса!
Так, а це у нас Аризона. Картопелька крупненька, гарненька. А це дуб. Та ти не виривайся, зарізти інакше. Той же жовудь приніс, чи ворони. Якась пташечка. Ну ось, розмір руки, розмір картошини. А це те, що вивалюється, а такий збитий ґрунт, говорить про те, що ну, ґрунт трішечки вологий. Ну як, сухий. Ось картошечка, давайте. Так, що там далі? Піду повідкидаю, щоб легше було копати. Груддя блек. Тут треба болоти. Починає засихати ґрунт. Треба доставати картоплю, бо потім довбати доведеться. Хоч і груддя досить таки вологі, але все рівно злігся, спікся, я не знаю, навіть картошина викотилась назад. Ладно вже. Так, що ми робимо? Ми їдемо назад. Для такого сухого року я вважаю, що це ще гарний врожай. Сам би він, звичайно, не виріс. Але все рівно. Перший рік я копав віяловою копачкою. Ну, копати можна, одне єдине, що треба доставати картоплю з ґрунту. Ну а коли копаєш трясучкою, чи грохотною, чи транспортерною, зовсім уже другий калінкор. Картоплю достає і дивлюся на ті здорові бульбини і думаю, яка б вона була б за умови, якщо б літо було вологе. Це картопля була неймовірних би розмірів. Вона б вилазила її для того, щоб як виростити безпроблемно в гребні, треба було б, мабуть би, не на 70, а хоча б на 75 садить, бо не було б чим би його підгортати, бо вона б зелена би ця була. А так сонечко припалило і все. Ну, картофанчик в тому році такої багато було. Лежало аж до середини літа. Thank you.
просто вибирали, де які були. Бадилля не зрізав, не виривали. Я вже до своєї копачки звик, вона в мене навіть привіднулась. Він за бур'яниночки проходить, копає. Забивається корінням гречки і він коняка допомагає працювати. Що я вам скажу, Аризона завжди на своєму місці, не дарма я її саджу, і всі її садять, врожайчики збирають непогані. Для порівняння, бачите, так. І ось то же саме. Ну це така, якщо б уся була б винятково гарна. Ну така вся була Санте колись, герба в мене. Потім, ну, є сорти, які більше не ростуть, але клубеньків багато. Аризону викопали. Гадаю, що на сьогодні скорше за все все. Зараз ми його за півгодинки це все соберемо, привеземо і на тому все закінчиться. Дякую, на все добре, бувайте здорові. Ще побачимося. Оце цей бур'ян, який має таку кореневу систему, гречка в'юнка.